Всеукраїнський турнір з міні-футболу серед юнаків пам'яті дитячого тренера і капітана футбольного клубу «Нафтовик» Анатолія Слободюнюка проводять в Охтирці з 1994 року. У мирний час тут грали юнаки з Сум, Харкова, Полтави. Учасники турніру потім поповнювали команди професіоналів, в тому числі «Динамо Київ», Сергій Рибалка, Денис Антюх. З міркувань безпеки в воєнний час меморіал Слободюнюка відбувся без гостей. В Охтирці зібрали 4 команди 9-10-річних хлопців та дівчат і присвоїли їм імена відомих клубів. Сьогодні в нашому місті Охтирка свято. Дитячий турнір, присвячений пам'яті легендарного тренера міста Охтирки, дитячої спортивної школи і Слободюнюка Анатолія. В свій час я теж був учнем цього прекрасного вчителя. Серед почесних гостей турніру – правонаступник Слободюнюка у Нафтовику Сергій Каплун. Ти дав пов'язку і после него, ну, наверное, лет 6. Она была тут, на левой руке. В Охтирці футбол має багато прихильників і серед дітей, і серед дорослих, каже Сергій Каплун. Тому сімейні династії не рідкість. Платон Каплун вже вивів команду у капітанській пов'язці, як колись робив його дідусь. Ми спочатку виграли 4-1, потім нам забили, счет був 5-5, і на останніх хвилинах ми забили і виграли. Батьки підтримують захоплення дітей. Для родини Шитікових кожне змагання – маленьке свято. Ми їздимо по всіх турнірах, всі з сім'єю, з донькою, з чоловіком. Наразі в Охтирці збираються відродити команду майстрів. Кожен такий турнір наближає цю мету, говорить в Охтирській федерації футболу. Андрій Міхеєв, новини на Суспільному, Сумщина.